Максиме, а ви вже десь другий тиждень, да, у нас на реабілітації. Так. Кажіть, будь ласка, що змінилося? Наші фахівці ж з вами працюють, що змінилося? Змінилась значно чутливість самої стопи, так як вона була майже відсутня. Значно поправили темп ходьби. Тобто чутливість була максимально відсутня тут. Тобто нога відчувалася тільки знизу і сама ступня. Тут чутливості не було. Зараз за 9 днів у нас з'явилася чутливість з цієї сторони і трішки чутливість звідси. Трішки вирівнюємо темп ходьби для того, щоб так як стопа у нас знаходиться під градусом, під 75 градусів, то розвернута стопа, одним словом. Входити незручно, то ми тейпуємо і вирівнюємо темп ходьби, так як темп за 2 роки поставлений був неправильно. А зараз можете показати, як ходите, чи ні? Так, будь ласка. Давайте подивимось, як ви ходите. Ми ж бачили, як ви ходили 9 днів тому. Так, бачу, ви краще вже кінцівку ставите, так? Стараємося ходити тільки через п'яту, бо раніше я би не намагався ходити, але ступати на п'яту я просто не міг. О, молодець. Але ми відпрацьовуємо все у сутті. Це в нас таке показове без суття. Так. Дуже добре.